Та я й не опомнилась, як я вже упала. Я не знаю. Звісно, підскользнулась. Поверталася додому і ніщо не віщувало біди. Жінка добре запам'ятала момент, коли втрапила в халепу. Однак як опинилася на землі, і гадки немає. По тротуару йшла. І невнімательність, от і тобі і все. Дивитися треба, от і все. І потихоньку ходити в цьому возрасті вже, не бігати. А я бігла, як молода. Я привикла бігати, от і бігала. А треба було потихеньку йти, дивитися під ноги. Зараз каже, тепер точно не буде поспішати, адже до початку грудня вимушена носити гіпс. А згодом доведеться ще й розробляти руку після зростання кісток. І таких випадків від початку тижня сотні. Лишень випав сніг, у травмпункті стало людно. 22 листопада було 53 пацієнтів, із них було 22 переломи, це накладення гіпсів. От. Із тих 22, 15 переломів, які потребували знечулення, репозиції і повторної рентгенограми. Після надання допомоги лікарі далі скеровують на долікування пацієнтів. Лікарі діагностують ледь не в кожного пацієнта переломи різної складності та різних частин тіла. Переважна більшість травм потребує тривалого лікування. В'ячеслав Наумчук каже, майже усі пацієнти мали однакову причину травми. Більшість пацієнтів падали на вулицях під час тієї ожеледиці. І з їхніх слів, ті ділянки не були посипані ні, скажімо, посівом, ні піском. Звідси напрошується висновок, що дорожні служби повинні якось більш раніше займатися цим справою, посипати тротуари до того, як люди ідуть чи на роботу, чи на навчання. Як зазначає завідувач травмпунктом, відділення працює цілодобово. Не припиняє свою роботу навіть під час відключення електроенергії. Не поспішайте та пильно дивіться під ноги, адже помилка може вартувати вам здоров'я. Дар'я Солодовник та Богдан Короб'як, телеканал ІТВ.